кінь шукать, справлять кавити, не чапай моїх хоромом. Я, дух пущи, дух сердзіти, не спущу нідзе нікому. Кветки пільно я пільную, на замков замкнено 40, а дорожку дал такую, людських косточок узгорок. Не почуєш нашої ради, будь зітоє і з тобою. За цвяточок для принади ти заплатиш головою. Як на світ світ народився, як душа засела у цілі, все летели к этой місії, і ніводні не їли.